У Дніпрі на бульварі в Шевченківському районі встановлюють нову, сучасну систему зовнішнього освітлення. Зараз тут монтують двохрожкові кронштейни, самонесучий кабель та LED-світильники. На локації замість 16 старих кронштейнів встановлять таку ж кількість нових. Також буде встановлено 32 світлодіодних світильника. В цих ліхтарях більша енергоємність та світловіддача. До цього на цій локації були однорожкові кронштейни та застарілі світильники, які недостатньо освітлювали проїжджу та тротуарну частини. Також комунальники змонтують 553 метри нової повітряної лінії з самонесного ізольованого проводу. Після модернізації на бульварі стане значно світліше та комфортніше як для водіїв, так і для пішоходів. В роботах задіяно 10 працівників однієї бригади КП «Міськсвітло». Роботи стартували ще на початку тижня і закінчаться в кінці серпня. Дніпро живе та працює.